9 тисяч справ щодо ухиляння від мобілізації. Саме таку цифру називають у поліції. З них більше 2,5 вже передали до суду. Чоловіки призовного віку вдаються до найнеймовірніших схем. Викладають по кілька тисяч доларів, навіть готові ризикувати власним життям, аби втекти за кордон. Наші кореспонденти перевірили, якими схемами найчастіше користуються втікачі та як правоохоронці цьому протидіють. Що вдалося з'ясувати, дивіться далі. На цих кадрах СБУ та спецслужба Молдови ловлять банду, яка незаконно перетинала кордон. Зловмисники допомагали чоловікам призовного віку виїжджати з України до невизнаного Придністров'я. За схожою схемою порушники хотіли перетнути кордон і на Буковині. Четверо чоловіків на човні намагалися підкорити гірську річку Тиса. За цією лінією вже сусідня країна Румунія. Під пильним наглядом прикордонників 9 кілометрів шляху. Держслужбовці погоджуються показати нам місця, з котрих найчастіше українські чоловіки намагаються втекти до Європи. Віце-ухилянти пробують пересікти державний кордон. Трошки вище там ділянка є, де 100 галіска, щоб нам було важче їх замітити, от там вони і пробують. Але в них не виходить. Спостережної вежі, прилад нічного бачення, і так і їх і знаходимо. Аби нелегально перетнути кордон, порушники вичікують слушного моменту. Чекають, коли наряд пройде або ніч. І тоді вже вони пробують перебігти державний кордон. Часто ризикуючи життям, намагаються перетнути кордон через засніжені гори. Тож найчастіше таких утікачів доводиться не просто ловити, а рятувати. І перша невдала спроба не зупиняє їх. Є й такі, хто і двічі, і тричі намагається спробувати. Ну, самі порушники, ті, хто, скажімо так, бажаючи перетнути незаконно державний кордон, вони відповідають адміністративною відповідальністю, а якщо це організатор, за кримінальним кодексом від 3 до 9 років позбавлення волі. Лише за добу прикордонники затримують до 7 охочих нелегально потрапити в Європу. Кількість порушників на цьому кордоні зросла майже вдвічі в порівнянні з минулим роком. На Львівщині чоловіки-порушники обирають більш комфортний нелегальний перетин кордону через КПП. Наприклад, сховатися у вантажівці чи у мікроавтобусі. Сиділо там всередині, троє полонені. Там за сидушкою. Ну, в сидушці. Наталя збирає їх троє, він схований тут. Так, водія до мене сюди. Водій вийде сюди. Наручники він. Тому до таких транспортних засобів у прикордонників особливо прискіплива увага. Відділення для відпочинку, виходить. Теж відкривається, ті особисті речі всі піднімаються, оглядаються. Найбільше чоловіки-порушники намагаються сховатися. Це є задня частина і от є перестінки. От є речі особисті, людина може заховатися, речами прикидують особистими. І от виходить така схованка для порушників державного кордону. Найпопулярніша схема серед ухилянтів на Львівщині – фіктивний шлюб з людиною, у котрої інвалідність. Таких чоловіків на цьому КПП зупиняли чи не найчастіше. Правоохоронці розповідають, коштує послуга швидкого одруження – до 5 тисяч умовних одиниць. Після переправлення такої особи за кордон, тобто особа з інвалідністю повертається, подає на розлучення без розгляду чоловіка, тобто в подальшому розлучається і, можливо, підшуковується новий клієнт, який за грошову нагороду хочуть виїхати за державний кордон під виглядом супроводу особи з інвалідністю. Серед популярних схем і підробка документів, зокрема, і довідки про статус багатодітного батька чи зняття з військового обліку в ТЦК. І з такими фальшивками чоловіки призовного віку зазвичай потрапити до Європи намагаються в нічний час. Коли важко телефонувати, зв'язуватися з центрами комплектування або соціальними захистами, чи видавалися такі документи. Тому таким чином проводяться додаткові заходи щодо поглибленої перевірки даних документів. Після посилення перевірок на українсько-польському кордоні автобусам із пасажирами доводиться стояти у черзі до 10 годин. Щоправда, чоловіків призовного віку тут мало. Кажуть, із документами на перетин кордону у них все гаразд. Втім, говорити та показати їх на камеру відмовляються. Документи з ТЦК. Я маю. Маєте відтермінування? Так. А що маєте?
рейсового автобуса, який прямував до Польщі, висадили Сергія з дружиною. Чоловікові 58, каже, у дружини третя група інвалідності, але ще не отримали усіх документів від медичної комісії. Що поставити, то що немає посвідчення. Ми не знали, якби ми б знали. Ми почекати. На воєнкоматі я на обліку стою, дали мені, ну як то, не відстрочку, а звільнення від служби, бо доходу за дружину. Мають свої схеми чоловіки-порушники і на Закарпатті. Тут полюбляють швидко на папері ставати багатодітними батьками чи опікунами людей з інвалідністю. Бачимо, що зараз не припиняються такі спроби. Тобто вони виявляються, може бути виявлено за день одне-два таке правопорушення. Виїхати нелегально до країн Європи чоловіки призовного віку намагаються і за допомогою системи «Шлях», коли туди вносять водіїв вантажівок, які і не планують повертатися в Україну. Дані водії повинні підтвердити мету свого виїзду за кордон. Ну, до прикладу, якщо водій перевозить вантаж, він не знає, в яку країну і що саме він перевозить, то в нас, як в уповноважених службових осіб, виникає питання, чи дійсно цей водій буде здійснювати саме перевезення вантажів від ліцензіата. Лише за останні 11 місяців прикордонниками затримано майже 8 тисяч порушників, викрито 3 тисячі незаконних документів, за допомогою яких чоловіки намагалися потрапити до Європи. Зважаючи на те, що досить часто підробляють документи, тому прикордонники можуть посилювати заходи з перевірки для того, щоб унеможливити використання підробних документів. Посилення перевірок документів, на думку прикордонників, зменшить кількість охочих незаконно перетнути кордон. Христина Гашенко, Ольга Лучик, Мар'яна Мартин. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.